Там можна було все – почухати, потримати на руках, сфотографувати та навіть подресирувати. У Дніпровському цирку показали залаштунки під куполом. Аби на арені все було ідеально, потрібні щоденні тренування, неабияке терпіння та сила волі. Як проходить підготовка циркових номерів, показала артистка та дресирувальниця Дар'я Майчук. Дівчина разом зі своїми пухнастими підопічними провела відкриту репетицію для всіх бажаючих. Як це було, наша Ольга Величко бачила. Під головним куполом цирку це було під софітами, супровід оркестру у яскравих костюмах та з виразним гримом. Та репетиція є репетиція. Тут важливо відпрацювання техніки. Зі справою свого життя усіх охочих знайомить артистка та дресирувальниця цирку Дар'я Майчук. Дівчина запросила і дніпрян, і гостей міста, аби показати, як все відбувається за лаштунками цирку. Дар'я відшліфовує виступ разом зі своїми пухнастими підопічними – єнотом, носухами, голубами, собаками. Для глядачів – жодних обмежень. Хочу покормити, на тебе кушку. Поднеси, поднеси. Смотри, о, хочу кушку. Это важно, они должны понимать, что это животное, что это живое существо, что его нельзя ногами там пинать, что нужно бережно относиться к ним. Малечі дозволялося почухати вухатих і розпитати про їхнє життя, і навіть відчути себе у ролі дресирувальників. Чітко і громко. Ага. Давай, я пускаю. Давай, давай. Артистка цирку розповідає, відкрита репетиція – можливість хоча б на мить відволікти дітей від війни. Мені дуже сподобався єнот та голубі. Вперше бачу єнота та голубі, тому що вони послушні були. Одна собака дуже була по характеру схожа на мою собаку. Я спочатку перший раз дуже застеснявся, але потім другий раз я вже не застеснявся і пішов. Я розумів, що все по плану, вони можуть, звісно, укусити, але я розумів, що треба з цим тваринам поакуратніше, не так різко одразу ж. Боня, от банан. Не стесняйся. Молодець. Це дуже навіть неожиданно. Я взагалі не знав, що можна покормити. І це дуже, я думаю, з тваринам зараз дуже приємно. Те, що за цирковим світом таїться нелегка щоденна праця, Дар'я демонструвала два дні поспіль. Хотілося б донести, що оце ось так, а не ось так, як пишуть у інтернеті. Розвінчити стереотипи, показати, як це відбувається насправді. Це дуже важливо, я вважаю, для цирку, для циркової культури. Мабуть, дорослим це буде не дуже цікаво, але ні, їм цікаво. Я бачила, як сиділи навіть хлопці, та в них були круглі очі, були зацікавлений взгляд. Це дійсно, я щаслива. Через війну Дніпровський цирк не працював, однак поволі повертається до роботи. У нас в планах відродити працю нашого Дніпровського державного цирку, щоб всі глядачі місцеві та гості нашого міста побачили, що цирк діє. Ми розпочинаємо нову програму. Це буде новий формат зовсім циркового шоу. На свого глядача Дніпровський цирк чекає вже 6 серпня. Ольга Величко, Карина Ярліченкова, Олег Радіонов, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».